6-річному віці Володимир Шлинськовий зламав ногу. Перелом стегнової кістки був складним. Протягом року тривало лікування та реабілітація. Маленьку дитину настільки вразив процес, що він став прикладом того, як дитяча мрія втілюється у дорослому житті. Володимир вирішив бути лікарем. Я це все запам'ятав, потім тренувався на своїх рідних. Вижу, это мне нравится и помогает всем. И как-то сложилось, что понравилась медицина. Хлопець з Нової Одеси спочатку отримав спеціальність фельдшера, закінчив Миколаївське медичне училище. Потім вступив до Запорізького державного медичного університету спеціальність лікар, по закінченні якого подав документи до Української військово-медичної академії, що у Києві. Рік тому Володимир отримав диплом і за розподілом потрапив до 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади. Всі 9 років, поки навчався у вишах, бажав повернутися до рідного міста. Я жил из Запорожья, да, прекрасный город, Киев, да, столица нашей родины. Ну, как-то меня всегда тянуло сюда, на родину. Вот. У меня еще жена отсюда, родственники здесь. И я сам попросился в эту часть, потому что это было единственное распределение Николаева, это была 79-я бригада. Він добре розумів, де доведеться служити. Адже на той час бригада активно брала участь в бойових діях на сході країни. Були загиблі. Володимира це не лякало. Певний досвід, як лікар, який працює в екстремальних умовах, він вже мав. Мені якби такий горкий опит спитати, коли були случаї на Майдані. От, я якраз дежурив дежурним терапевтом в госпіталі київському. От, ми теж надавали медицинську допомогу. Пострадавшим. Вот, так что я как бы уже видел это все, что там творилось на Майдане, эти все тоже смерти, эти все, как бы я уже к этому как-то был подготовлен. Вот. И ребята, те же, которые тоже со мной шли сюда, я им говорил, что бригада боевая, вся сейчас в районе, в окружении тогда она уже была. Вот, все это понимали, что приедем, уедем в АТО. Медики і цивільні військові у часи активного протистояння на Майдані були завантажені по повні. Інколи не мали можливості навіть поїсти. Серед постраждалих – багато студентів. Якраз був на практиці, коли це все починалося, повернувся в Київ. Коли приїжджаєш, коли весь центр Києва весь в диму, теж люди не стільки були, наприклад, участвували в цих ділах. Навіть старі люди пожили, просто падали, у них там інфаркти. Прийшлося, просто медицина була. Очень много работы. Очень много работы. Я считаю, что справилась она. Молодцы ребята, все мои коллеги и средний медперсонал, которые там трудились днями и ночами. Свій фронт під час Майдану медики тримали міцно. Окрему подяку висловлюють киянам. Харчами вони допомагали не лише учасникам протистоянь, а й лікарям. Потому что когда я приехал, даже в банкоматах денег не было, в супермаркетах в Киеве на прилавках только одна водка и пиво лежало. Пару консерв может каких-то быть, ни хлеба, ничего нету в магазинах. Вот. Вот нам приносили, вот, потому что наш, получается, особенно хирургов, анестезиологов, их поставили на казарменное положение. Они были там вообще днями и ночами. Это я в приемном отделении был, то звал их, кормил, и все. У нас еды было очень много, местные люди, спасибо им, помогали. Вот. Тому що, якщо б не одні, то я не з голоду вмерли. 25 червня 2014 року Володимир отримав диплом і вже наступного дня був в Миколаєві. В військовій частині спочатку вирішував організаційні питання, потім на Єврійському полігоні, де молодих лікарів навчали премудрощам тактичної медицини. Ми, як молоді лейтенанти, повинні були пройти підготовку, збор, общий збор молодих лейтенантів у Львові на полігоні. Мы все поехали туда, не только с нашей бригады, со всех частей, и частей ВДВ, и других частей боевых. Вот там были масштабные учения, вот, и вот так вот пока мы там. Потом я сюда приехал, были тоже рационные моменты, там было кому ездить туда, а я поехал уже ближе к Новому году, в декабре. Всю зиму Володимир провів на Донбасі. Спочатку в тилу, а потім на самій передовій. В Донецьку область об'їздив повністю. Як лікар багато спілкувався з жителями регіону. Тим більше, що в той час надійшла телеграма від командуючого надавати медичну допомогу місцевим. Можу так сказати, із-за цього, коли ще передати мої колеги, я лично і теж хто зі мною були, доктора і санінструктора, почали медицинскую помощь им оказывать, то они к нам начали лучше относиться.
относиться, потому что видели, что бесплатно, видели, что помощь квалифицированная. Вот, и уже и очень хорошее к нам отношение было. Поначалу отношение было, ну как боялись. Боялись, потому что приехали военные, ничего не знали, там люди как бы верят тому, что телевизор там показывает. Безпосередньо взяти участь у боях довелося біля села Водяне, ще неподалік від Донецького аеропорту. Наші військові жили в самому населеному пункті, який чи не щодня потерпав від обстрілів, але саме туди доставляли поранених з ДАПу. Сначала как бы адреналин, когда мы только приехали, нас местные как бы встретили, местные, потом говорят, что сейчас надо прятаться, потому что сейчас обстрелы будут. И у местных прятались. Вот. Сначала по подвалам, а потом же, когда у нас уже образовался наш штаб, мы были все там. Місцевих жителів на той момент у селі було вже мало. Та й ті, хто залишився, здебільшого проводили час у підвалах, часті обстріли. До вибухів звикаєш, втім страх присутній все одно. Сначала я не знал, куда вот попало, но обстрелы вроде бы услышали вот эти все звуки. Вот сейчас сначала адреналин, сначала не знал, куда попал, что делать. А потом же, конечно же, начали, плюс еще со мной опытные были уже и водителем, и сан-инструктора опытные, которые подсказывали, что идет, с чего обстреливают. Уже по звуку можно было определить, кто выстреливает, куда оно летит примерно, вот. И что это стреляет. Вот, конечно, было, пока оно лично по вам не стреляет, это не так страшно, а когда уже по вам стреляет это все, это уже было, когда мы гуманитарку забирали, именно по нашей машине санитарной, когда мы в аэропорт проезжали, с радом обстреливали. Такое было, тогда было страшно. Перші враження від побаченого на фронті і від обстрілів, і від обстановки в цілому Володимиру описати важко. На думку приходило тільки це. Знаєте, якщо я думав, що 9 лет учебы, как я мог сюда попасть вообще? Вот это самое первое, что я думаю. Вивозити поранених часто доводилось під обстрілами, і ніхто не проявляв боягузтва. За те, що за таких умов залишився живим, Володимир дякує більш досвідченим колегам і обстріляним водіям. Мой водитель, который они уже первой компании прошли, и санинструктора опытные, которые подсказывали, что как себя вести, не как доктору, а как вообще вот так с раненым, потому что мне больше как бы поначалу адреналин шкалил, потом уже более-менее успокоился. Вот. Так вот. Разводная голова нужна. Да, ну уже люди опытные, уже обстрелянные, уже это мне повезло, что такие люди у меня были. У деяких людей в екстремальних умовах надзвичайно розвивається інтуїція. Одного разу, розповідає Володимир, вони вивозили поранених, зупинились поблизу якоїсь посадки. Всередину насаджень заїхати не дозволили, неподалік працювали танки противника. Ми заїхали, виходить, там барак з одної сторони, ну, розложились, от, і тут водитель говорить, що ні, що треба приїхати заїхати з іншої сторони. И там стать. И вот мы заехали с той стороны, буквально через 15 минут, там, где мы стояли, обрушилась стена там. Да, попал снаряд, вот и обрушилась стена там. Именно в том месте, где мы стояли, машина наша стояла. І такі прояви інтуїції не поодинокі. Інколи навіть до містики доходили, каже Володимир. Аби зателефонувати рідним, треба було підійматися на другий поверх. А от коли це робити, підказував товариш по службі. Водитель мені говорить, час, Вова говорить, пошли зараз дзвонити. Потому что потом уже ты не сможешь позвонить. Говорит, да нет, я вижу, что время еще ранее, как бы еще позже позвонить. Вот, когда я выхожу, постоянно обстрелы. Вот именно он выходит, ничего нет. Именно когда я выхожу, постоянно обстрел. Постоянно я на полу лежу. С кем-то кто-то со мной лежит там на полу, тоже рядышком. Это постоянно. Это постоянно вот такая ситуация. Вот. Потом я только так говорю, Витя, все. Когда идем звонить, он сейчас, подожди, через часик, через два, вот, или сейчас идем. Мы всегда шли звонить, и вот так вот, вот люди как-то чули вот это все. Протягом всього часу, що Володимир провів на фронті, його не покидало тривожне відчуття. І навіть не за своє життя, а за життя тих хлопців, які щодня виходили на бойові завдання. А мені було дуже печально, тому що я бачу, що хлопці виходять на бойові завдання, і мене, тревога вот именно, на душе тревога, я не сплю, нервничаю постоянно, потому что, не дай бог, что-то с ними случится. Это, понимаю, что это я и сам инструктора, и медики, все мы будем ним заниматься. А для медика найважче – втрачати людей. Володимир добре пам'ятає, як прийняв свого першого пацієнта під час одного з боїв. Первый мой человек, который мне дали, можно сказать, кинули мне, и это был 200-й. Ему уже ничего не было сделать, это мой первый был. В тот момент, когда вы им занялись, он еще жив? Нет, уже он все.
уже мне его так вот на плечи бросили, уже я уже видел, что потом уже сделал осмотр, что там уже 200. Ну, хотя, как вы знаете, еще от адреналина начал, ну, пульс прощупывать. Была надежда, что как бы живой. Но это же я понимал, что адреналина, это же пощупал свой пульс. А ще надзвичайно важко, коли кругом постріли, вибухи, хаос, визначитись, кого рятувати першим. Хто важко поранений, а хто легше і може почекати. Хоч і є певні інструкції з цього приводу, у медиків тактика інша. Треба боротися за всіх. Стараться боротися за всіх. Шанс то да, треба дійсно осмислити, тому що поки будеш возитися з безнадіжним раненим, можеш потеряти і не здорових, а от легко ранених бойців. Несколько вже можна потеряти буквально там за минут 10-15, которые ты реально окажешь помощь, не реально реально выздоровеешь. Вот. Ну, все равно надо стараться вот, и самому, и организовывать этот момент, и коллег подбивать на это дело, что нельзя никого терять, никого. Потому что человеческая жизнь, она не измеряется этим всем. За щастя, коли потрапляєш на мирну територію, можна відпочити спокійно. Цікаво, що навіть в незнайомих містах траплялися доленосні зустрічі, як то в Красноармійську, куди Володимир разом з колегами привезли пораненого. Під'їхав волонтер на машині, повна машина їди, повна машина медикаментів, які мені дійсно потрібно було. Йому от всю вже минуту, ось зараз, тому що в мене особо вже такого ну, було. Иметь имущество. Ну вот именно такого, что не надо было. Вот. Это мне как раз дали, мы загрузили, можно сказать, под отказ машину. Вот. И плюс девочка тоже еще из Киева, тоже волонтерша. Тоже встретились мы вот, случайно, буквально случайно. Просто спросили, что вы, откуда? Ну, с Водяного. Говорит, это с аэропорта. Я говорю, да. Вот что вам тоже надо, как раз тоже медимущество, обезболивающее тоже. Как раз вот именно в этот момент, вот эту секунду, вот все оказались вот в одном месте. Рідні Володимира не одразу дізнались, де він. До останнього приховував, що його робота – рятувати людей у самому пеклі. Втім, саме спілкування з ними підтримувало його весь час на фронті, допомагало зберегти здоровий глузд. А незабаром у нього з'явиться ще одна причина – аби бути обережнішим. Наш герой стане тапком.